Свято наближається з дотриманням соціальної дистанції у 1,5 метри. Останній тиждень листопада, а на Красній площі у Чернігові вже почали монтувати ялинку. Цьогоріч вона буде майже єдиним атрибутом новорічних свят, які прикрашатимуть головний майданчик міста. Ми відмовляємося від святкування, великого святкування. Однозначно не буде великих концертів, не буде сцени, буде лише ялинка і мінімальна кількість у тих фотозон, до яких ми звикли, в принципі, їх бачити. З виглядом головного зимового дерева чернігівці визначилися самотужки, віддаючи свої голоси за найкращий варіант у соцмережах. В жовтні місяці ми запускали в соціальних мережах опитування, яку ж ялинку хочеться бачити в місті легенд на новорічні свята. А перша ялинка була повністю вся в кульках, друга з янгеликами і третя з лісовими красеннями. Більшість людей, там 68%, обрали номер один, і власне ця ялинка вже сьогодні починає облаштовуватися в нашому місті. Вирішальною стане думка містян і у питанні, чи встановлювати на головній площі ковзанку. Наразі більшість підтримує цю ідею, але остаточного рішення поки немає. Однозначно з дотримуванням карантинних заходів, однозначно з електронною реєстрацією і за попереднім записом. І ковзанка буде облаштована так, що Красну площу ми не будемо перекривати. З ялинкою, святковою ілюмінацією і, можливо, ще ковзанкою – так виглядатиме Красна площа на новорічні свята. Без численних фотозон та фудкорту. Гірляндами також прикрасять сквер Богдана Хмельницького, центральну алею, фонтани. У планах також сквер на Масанах та по вулиці Шевченка. Стосовно роботи туристично-інформаційного центру, який щороку влаштовує велику кількість розваг для дітей, то тут сподіваються хоча б на дозвіл працювати резиденції дідуся. Ми все ж таки віримо в те, що буде збережена можливість дітям зайти хоча б по одному, залишити лист дідусю або написати той самий лист. Ми передбачимо, щоб лист був один, щоб ручку ту, яку дитина буде писати, вона могла забрати з собою з дотриманням того самого маскового режиму, але свято має бути. Не буде в цьому році і урочистого старту новорічних свят, аби уникнути скупчення людей. Зазвичай ялинку запалювали 19 грудня і свою роботу розпочинало казкове містечко.